Хочу вам сказати, що в курсі школи 8 класу вивчається кристалічна будова речовини. В курсі 11 класу вивчається ще один тип речовини – це аморфа. І ми сьогодні поговоримо про залежність фізичних властивостей речовини і її будови речовини. Стан твердих речовин, різновиди кристалічних речовин, взаємозв'язок будови кристалічної речовини та хімічного зв'язку та відмінності кристалічних та аморфних речовин. Можете записати коротеньку вам нашу уроку. Так, якщо записали, то піднімете руки. Скажете, я
трошки зарядимо. У 8 класі ми маємо ознайомитися з кристалічною будовою речовин. Кристал – це самоутворюване тверде тіло, що має пласкі грані та прямі ребра.